Обладнання у Черкасах оголосили надзвичайний стан. Розумний протез – унікальна розробка українських науковців. Здорові тілом, сильні духом. Як на водохреще українці в Уполон Пірнал. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Восьма смерть від кору в Україні. Напередодні померла невакцинована дитина. Про це з трибуни парламенту повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Сьогодні в Раді традиційна година запитань до уряду. Про що ще говорили, знає Олена Зоріна. Не встигли відійти від свят, як уже напрацювалися. П'ятниця вибранців не лише останній робочий день тижня, а й останній день чергової сесії. Сьогодні законів не ухвалюють. І я запрошую всіх в зал, щоб в першій годині ми змогли разом закрити сесію. На порядку денному лише одне запитання до урядовців, звітує очільниця Міністерства охорони здоров'я. Каже, минулого року на кір захворіли майже 5 тисяч українців. За два тижні поточного року кількість інфікованих сягнула трохи більше 1200 людей. Але попри таку статистику, Уляна Супрун стверджує, епідемії немає. Ситуацію може виправити масове щеплення. Переконує, вакцина в Україні є. Їх залишилося 500 тисяч на початок 2018 року, і ми у 2018 році два рази будемо мати поставку. Мільйон доз, які приїде в квітні, ще мільйон доз, які має приїхати у жовтні. Вони є якісні вакцини з Бельгії. Їх можна отримувати у комунальних закладах. Депутати у те, що епідемії кору немає, не вірять. Кажуть, цифри засвідчують протилежне. То это уже в 50 раз больше, чем было позапрошлом году. Это есть эпидемия. Что Министерство здравоохранения не желает брать на себя полную ответственность, которую она должна нести. Здійснився збій навчального процесу для багатьох учнів. Це ненормально. Потрібно якнайшвидший спосіб шукати вихід. Фінансових коштів достатньо, наскільки мені відомо, закладено в державному бюджеті України, але організаційні заходи вони мають бути здійснені. В залі цікавляться, коли буде звіт Кабміну. З урядової ложі відповідають, щойно за це проголосують. Також цікавляться соціальним, зокрема, підвищенням пенсій для військових пенсіонерів. Зараз ми працюємо спільно з силовими відомствами щодо узгодження його позиції. Пенсії військовослужбовцям, які знаходяться на пенсії, будуть перераховані з 1 січня 2018 року. Ближче до обіду спікер підсумовує, ця сесія була складною. Депутати ухвалили лише 6 десятків законів. Та головне, каже, не це. Найголовніше не статистика і навіть не перерахунок законів. Найважливіше, що на цій сесії ми показали працюючий парламент. Законопроект про антикорупційний суд, виборча реформа і кадрові питання – це те, що не встигли. І тепер це завдання наступної сесії. Попереду у законотворців два тижні перерви. До зали вони повернуться 6 лютого. Сьома сесія Верховної Ради України восьмого скликання завершує свою роботу. Напівпорожній залі на урочисте закриття лишається лише кілька десятків обранців. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер». На фронті порівняна затища. Минулої доби бойовики двічі влаштовували вогневі провокації. Стріляли на Луганщині. Біля Щастя та Луганського ворог гатив з мінометів калібру 82 і 120 міліметрів. На Донеччині було спокійно. Щоправда, там один військовий травмувався під час проведення інженерних робіт. Його доправили до госпіталю, повідомили у штабі АТО і додали. Українські бійці суворо дотримуються режиму припинення вогню. У центрі Одеси сталася перестрілка. Троє поранених, один загиблий. Дільничі і два оперативника прийшли до будинку, де, за їхню інформацію, переховувався підозрюваний у хуліганстві. Несподівано чоловік відкрив вогонь, поранив дільничого. Поліцейські були вимушені застосувати зброю. Внаслідок перестрілки підозрюваний загинув. Усе відбувалося на пожвавленій вулиці. Свідки кажуть, чули, як поліцейські кричали людям, щоб вони тікали, аби не потрапити під перехресний вогонь. Нині територія оточена.
До 10 років тюрми загрожує трьом запорізьким поліцейським, які побили водія. Це сталося ще в жовтні біля одного з постів на в'їзді в місто. Купам не сподобалось, що автомобіль їхав не по тій смузі. Зупинивши його, вони заламали водієві руки, почали бити його кийком, а потім, закувавши в кайданки, всю ніч тримали на вулиці. Потерпілий не мав змоги ані зігрітися, ані поговорити з рідними до самого ранку. Один із поліцейських – колишній боєць спецпідрозділу «Скіф». Усім трьом зараз обирають запобіжний захід. Важко сказати, чим керувались патрульні поліцейські, застосовуючи таку силу. Тому що відео чітко підтверджує, що потерпілий не чинив ніякого опору, а навпаки прохав їх не застосовувати до нього фізичну силу. Одещина оговтується від снігової атаки. Найскладнішою залишається ситуація на півдні регіону, в Ізмаїлі. Напередодні місто повністю залишилося без електрики, води та опалення. З ладу вийшла головна електромережа. Зранку вдалося підімкнути резервну лінію, але вона мало потужна, тож світло подали лише в лікарні і пологові будинки. У помешкання електрика надходитиме по годинах. А от ремонт основної електромагістралі може затягнутися на тиждень, навіть більше. Тобто наша задача – вода, тепло буде подаватися безперервно, а освітлення буде подаватися по графіку, для того, щоб всі могли зарядити безперебойники, тому що часові схеми по резервній лінії недостатньо обеспечити повністю Ізмаїл 100%. А в Черкасах навіть оголосили надзвичайний стан. Вже більше доби 300-тисячний обласний центр без водопостачання. Мокрий сніг і повалені дерева обірвали високовольтну лінію, яка живить міську насосну станцію. То коли містянам чекати воду у кранах? Станіслав Кухарчук довідувався. За останню добу жителі Черкас скупили в магазинах майже всі запаси питної води. З учорашнього вечора міські чиновники розпорядились розвозити воду по дворах. За нею люди подекуди вистоюють у годинних чергах. Уже другий день місто засипає мокрим снігом та заливає дощем. Через надмірні опади дерева не витримують і валяться на електромережі. На високовольтній лінії, яка живить насосну станцію, за добу сталися щонайменше 4 пориви. Енергетики і досі не можуть підімкнути її доживлення. Через негоду паліативне відділення першої міської лікарні залишилось не тільки без води, а й без струму. Практично важкохворих тимчасово ми переводимо у першу міську лікарню. Двоє хворих, які з трахеостомом, з вегетативними станами, переходять у першу міську лікарню. Решта хворих ми тимчасово виписуємо додому. Воду у лікарні та навчальні заклади розвозять рятувальники та працівники місцевих підприємств. Хоча сьогодні зранку відділ освіти рекомендував припинити навчальний процес у школах та садочках до відновлення водопостачання. У 7-й школі жодного учня. Вода у кранах так і не з'явилась. О 8-й годині ранку мені прителефонували з департаменту, головний спеціаліст департаменту, і сказав, що якщо води немає, то заняття відміняється на сьогодні. Весь так персонал, і всі ми сьогодні займалися снігом. У Черкаському водоканалі ситуацію з відсутністю води називають критичною. Коли вона з'явиться, директор навіть боїться прогнозувати. Високовольтна лінія насосної станції проходить через ліс. Нині там снігові замети та завали дерев. Тож енергетикам важко до неї дістатися. Вода в резервуарах є, і гідравлічний режим сьогодні якби зберігається. Наскільки ми зможемо протриматися в такому? Ну, з 5-6 годин. Ну, надіємося, за цей час енергетики зможуть відремонтувати високовольтні лінії. Якщо в кранах води немає, то на вулицях її повно. У вигляді снігу. Центральні вулиці комунальники прибирають, а от у віддалених районах техніка навіть не з'являлась. Сергій приїхав до сім'ї свого бойового побратима, щоб допомогти розкидати сніг. Його нету, вон діти в школу не пішли. Тому комунальщики, вони є взагалі? Ви слово таке придумали, комунальщики. У мерії зізнаються, комунальної техніки не вистачає, а фірмі, яка виграла тендер на прибирання вулиць, нічим платити. Місто і досі живе без бюджету та виконавчого комітету, який депутати звільнили ще 10 січня. Виконком, який відбувся, своїм рішенням заблокував любі платежі, які міг би виконувати департамент житлово-комунального комплексу. Снігу в місті з кожним днем лише більше. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть до неділі. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер» Черкаси.
У Європі зростає кількість жертв негоди. Внаслідок урагану Фредеріка загинули вже 8 людей в Німеччині, ще 3 в Нідерландах, 1 людина в Італії, ще 1 у Бельгії. Буревій налетів напередодні одразу на кілька країн. В Румунії без електропостачання залишилося понад 30 тисяч родин, а в Німеччині та Нідерландах зупинили рух потягів і скасували низку авіарейсів. Там оголосили найвищий рівень небезпеки. Пориви вітру подекуди сягали 140 кілометрів на годину. Дерева під його натиском падали на дороги, прирікаючи водіїв на кілометрові затори. Припинили навчання у багатьох школах і дитсадках. Американське посольство у Єрусалимі з'явиться до кінця 2019 року. Між Великою Британією та Францією хочуть побудувати міст, а Пучдемон збирається керувати Каталонією по скайпу. Більше про це не тільки в нашому огляді. Сполучені Штати перенесуть своє посольство до Єрусалима до кінця 2019 року. Про це повідомило видання New York Times з посиланням на своє джерело у Держдепі. Зводити нову споруду для американських дипломатів не збираються. Натомість переобладнають уже існуючу консульську будівлю в районі Арнона у західній частині Єрусалима. Нагадаю, 6 грудня Дональд Трамп оголосив про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю і про перенесення туди американського посольства з Тель-Авіва. Британію та Францію може з'єднати міст. Звести його над Ла-Маншем запропонував міністр закордонних справ Великої Британії Борис Джонсон французькому президентові Еммануелю Макрону. Мовляв, це безглуздя, коли дві найбільші економіки світу пов'язані між собою лише однією залізничною гілкою, так званим євротунелем, що пролягає під Ла-Маншем. Макрон на пропозицію погодився. Невдовзі для реалізації цього проекту створять спільну групу експертів з обох країн. Про терміни будівництва поки що не повідомляють. Керувати Каталонією по скайпу, згоден колишній очільник регіону Карлес Пучдемон у разі його переобрання. До 2 лютого новообраному парламенту Каталонії необхідно визначитися з новим головою регіональної адміністрації. Пучдемон, як і 4 інших каталонських політиків, нині перебуває в Бельгії. В Іспанії через сепаратизм проти нього відкрито кримінальні справи. За таких обставин, на думку Пучдемона, ймовірне дистанційне управління регіоном краще, аніж із в'язниці. У Мадриді заявили, це суперечить не лише іспанським законам, а й здоровому глузду. Парламент Туреччини продовжив надзвичайний стан в країні іще на 3 місяці. Це роблять уже вшосте. Надзвичайний стан було запроваджено з 20 липня 2016-го після невдалої спроби державного перевороту. Тоді під час заворушень в Анкарі загинули щонайменше 250 людей, і ще понад 50 тисяч згодом були заарештовані. Анкара звинувачує в організації путчу турецького богослова Фетхуллаха Гюлена, який проживає в США. Туристам рекомендують уникати місць проведення демонстрацій та носити з собою паспорт. Вартість пального знову поповзла вгору. Великі мережі АЗС підняли ціни на бензин та дизпаливо на 10-50 копійок за літр. Наскільки обґрунтований такий стрибок цін, з'ясовувала Ліна Зеленська. За останній місяць паливо здорожчало в середньому на гривню. Максимальна ціна за літр А95 на деяких заправках сягає майже 33 гривень, мінімальна – 28-29. Одна із причин здорожчання – збільшення ціни на нафту на світовому ринку. Чому взагалі відбулося здорожчання? По-перше, нафта перевищила 70 доларів за барель. Це при тому, що весь минулий рік пройшов на рівні 55 доларів за барель. 45% ціні на пальне – це закупівельна вартість нафтопродуктів. 30-35% – це податки та акцизи, встановлені в євро. Решта – транспортування, зберігання, витрати автозаправної станції та прибуток. Вартість пального напряму залежить від валютних коливань. І кожна гривня в курсі долара – це 80 копійок у ціннику на заправці. Часто окремі АЗС намагаються встановлювати ціну нижчу за роздрібну. Маркетингові фактори, фактори качества, цінові фактори, фактори логістики. Вплоть в регіонах, особливо це актуально, нерідкі випадки продажі некачественного топлива. Соответственно, як ви розумієте, там ціна, як правило, також нижче, ніж така общеринична. Інші великі мережі, навпаки, завищують вартість і не завжди виправдано. Цим самим знімаючи хвилю здорожчання загалом на ринку. Найбільше потужні гравці на ринку, вони мають більше змоги впливати на ринок. Коли у них ціна змінюється в один і той же час на однаковому рівні, то, звичайно, що це викликає нашу увагу, тому що має місце ознаки змови на ринку роздрібного продажу пального. Антимонопольний комітет вже проводить слідчі дії щодо можливої змови мереж заправок. І якщо їхню вину доведуть, з компанії стягнуть до 10% обсягу прибутку за попередній рік.
У нас уже почти европейские цены, но не почти европейские зарплаты. Поэтому, если средний европеец, то от 6 до 12% средней заработной платы тратится на топливо среднего потребителя, который как бы каждый день пользуется машиной. У нас же этот показатель 60%. Стримати подорожчання може здешевлення нафти або зміцнення курсу гривні. Поки експерти не беруться прогнозувати, якою буде ціна палива навіть до кінця місяця. Ліна Зеленська, Андрій Ярковий, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер». Унікальний біонічний протез руки розробили наші науковці із Сум. Завдяки штучному інтелекту апарат може сам навчатися нових рухів. Розробники запевняють, цієї функції поки що немає навіть у закордонних аналогів. Як працює новинка, бачили наші журналісти. Ідея створити такий протез з'явилася у винахідників через велику кількість поранених у зоні АТО. Він не тільки може просто стискатися і розтискатися, але ще й деякі більш складніші рухи, що можуть окремо кожен із суглобів рухатися. Та основна відмінність моделі у здатності виконувати не лише вже запрограмовані рухи, а й навчатися нових. Усе завдяки вмонтованому штучному інтелекту. Над цією розробкою науковці працювали близько півроку. Кажуть, уже досягли результатів, на які не здатні закордонні аналоги. Можна протез навчити новим рухам, удосконалити їх. А в той час як закордонні аналоги, вони не адаптуються, вони просто є в своїй базовій комплектації з базовим функціоналом, який не змінюється в процесі експлуатації. Зараз молоді вчені працюють над покращенням зовнішнього вигляду апарату та його технічних характеристик. Зрештою, вдосконалений протез зможе працювати цілий день без підзарядження і коштуватиме значно дешевше закордонних варіантів. Це покращення точності рухів, збільшення класів розпізнавання, ще більше підвищення швидкості перенавчання. Менша батарея буде, вона менше важитиме. Сам кінцевий продукт, мабуть, буде коштувати приблизно около $2000. Імпортний аналог коштує не менше $10000. Щоб новинка якнайшвидше стала доступною тим, хто її потребує, вченим зголосилися допомогти представники громадських організацій людей з інвалідністю. Безумовно, треба консультуватися з людьми, які би це безпосередньо потрібно. Насамперед, для тих, хто має кісткові м'язові якісь порушення, хто отримав поранення навіть в зоні бойових дій, хтось травмувався, чи то дорожня транспортна пригода. Загалом у Сумах направлення на протезування торік отримали більше сотні людей. Утім, щоб завершити роботу над проектом, винахідникам не вистачає коштів, тож активно шукають спонсорів. Поліна Спасенко, Анастасія Горпінченко, Анна Валевська. Новини, телеканал «Інтер». У Києві більше безпритульних тварин. Волонтери підрахували, за минулий рік бродячих собак у столиці стало в півтора рази більше, ніж у 2016-му. І це при тому, що на безплатну стерилізацію чотирилапих безхатьків місто виділяє майже 5,5 мільйонів гривень на рік. Ольга Клюєва розбиралася у ситуації. Сьогодні ми плануємо провести 7 безплатних операцій. Наталя – ветеринар-волонтер. Вона безплатно стерилізує тварину у притулку під Києвом. На операційному столі одна з собак, яку мешканці хотіли стерилізувати у міській комунальній клініці, втім отримали відмову, тому звернулися до волонтерів. За словами керівника притулку, випадків відмови в безплатній стерилізації від комунальних установ більш ніж достатньо. От, наприклад, Троєщина, буквально навпроти цієї клініки. Дзвонять оттуда жінки, от це роки чи два назад. У нас тут на ринку собака, ми її підкармлюємо, але вона щениться кожен год, а то й два рази на год. Ми звернулися в цю клініку, нам сказали, а у вас немає волонтерського удостовірення, ми не простерилізуємо. Спростити формальності процедури стерилізації неможливо, пояснюють у комунальній ветеринарній клініці. Тут побоюються шахрайства. Кажуть, є випадки, коли люди видавали власних тварин за безпритульних, аби отримати право на безплатну стерилізацію, або взагалі привозили тварин з інших міст. Мы выполняем программу именно города Киева. К сожалению, достаточно часто присутствуют ситуации, когда люди не просто не с киевской пропиской, а когда люди привозят собак из области, из других городов и привозят нам на бесплатную стерилизацию. Бюджет не рассчитан на все області. Складається парадоксальна ситуація. Щороку міська влада виділяє дедалі більше коштів на безплатну стерилізацію. Торік цифра сягла вже понад 5 мільйонів гривень, а безпритульних тварин тільки більше. За 5,5 мільйонів можна було вже перестерилізувати все, що рухається в Києві. Стерилізація повинна бути признана соціально значимою операцією.
и должна быть доступна. Эта операция является самой отработанной операцией у ветеринарных врачей. Такі безплатні волонтерські операції не можуть компенсувати недоліки комунальних служб. Тож регулювати чисельність тварин у місті стає дедалі складніше. Вже за місяць у Чотирилапах розпочнеться шлюбний період. Отже, волонтерів знову чекатимуть під дверима чергові скриньки з кошенятами та цуценятами. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер. Сьогодні християни Східного обряду відзначають третє і завершальне свято різдвяного циклу водохреща або Йордан. Приготування до водохреща починається з вечора. На водоймах вирізають ополонки у формі хреста. У столиці для зручного і безпечного занурення облаштували 14 ополонок. На кожній до 9-ї вечора працюють рятувальники і медики. Більшість любителів зимового купання з досвідом. Зануритися приїжджають цілими родинами. Вважається, що вода цього дня набуває цілющої сили. Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю святом Хрещення Господнього. Нехай благодать, яку Господь приніс нам на землю, яку Він подарував нам, сходячи в води ріки Іордана, завжди буде з нами. Нехай вона покриває нас на всіх шляхах нашого земного життя, укріпляє нас у нашому земному хрестоношінні, допомагає нам досягнути Вишнього Єрусалима, Царства Небесного. Випробували характер і українські політики. Мер Києва Віталій Кличко занурився в ополонку разом зі своїми заступниками. Переконаний, що це добре згуртовує команду. І пожартував, хто з підлеглих погано працюватиме, може не одразу виринути на поверхню. Зі своїми однодумцями купався у крижаній воді Олег Ляшко. Каже, головне в цей день віра і чисті помисли. І закликав українців вести здоровий спосіб життя. Головне, ми зараз знаходимося в парку Наталка. Наступної весни ми зробимо 10 парків, буду такого ж самого рівня, як парк Наталка. Впевнений в тому, що місто Київ повинно стати великим містом-парком. Це не просто екстремальна водна процедура, а це очищення і тіла, і душі, і помислів. От я хочу, щоб кожен, хто керує країною, кожен, хто приймає рішення, які впливають на життя мільйонів українців, щоб вони це робили з чистими помислами, і з чистою душою, і з чистими намірами. А гуманітарна місія «Жінки за мир» на хрещення відвідала прифронтові міста Донбасу. Побували у школах, зустрілися з мешканцями, привезли найнеобхідніше – продовольчі набори і медикаменти. Сніг, мороз і свято Йордана – ідеальні умови для проведення столичного фестивалю моржів. Сотні відчайдухів ще зночі пірнали в ополонки, до того ж з піснями і танцями. Анастасія Старовойт бачила, як фестивалили. Морж зі стажем – так називають друзі Олексія, який ось уже 10 років жити не може без крижаної води. Це його секрет здоров'я, але почався він із хвороби. Швидкий спосіб вилікуватися підказав друг. Він говорить, якщо віриш, бери два відра води і йди на вулицю. Говорю, смотрю, мінус 14. Вона говорить, ну не віриш, не треба. Я беру два відра, халат, пішов вниз. На вулицю став, босиком на льод, шу-шу, домой, халат і чайок. З утра встаю, нічого нету. Я йому дзвоню, як це? Вона говорить, воскресенье жду тебя в прорубі. Відтоді жодної зими без крижаної ополонки, як і для сотень інших моржів, які фестивалять на морозі. Те, що сьогодні ще й водохреще, додає впевненості новачкам. Це вже третій раз, але насправді перший раз було дуже класно, другий раз дуже страшно, а сьогодні просто кайфово. Я знаю, що от ми очистилися сьогодні. Сьогодні якийсь такий, для мене незвичайний день. Незвичайний він і для морженят. Перший раз. Дуже холодно. Мені тяжело нырять, викидую так, дышать тяжело. Фестиваль моржів як спосіб життя, та головне – це неабияка розвага. Тут дуже багато фана, тут дуже багато ігр, дуже багато танців, дуже багато весілля. Тобто воно не зациклено на якесь узке там, здоров'я, там, оздоровительні процедури. Там. Це просто велике мероприятие, це велика вечеринка. Назад дороги немає. Потолкніть нас! Потолкніть! Да. За 5 років існування фестивалю за день його відвідували до 4000 людей. Цього року організатори впевнено заявляють, кількість буде вдвічі більшою. Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Нехай цей день наповнить вас світлими думками і здоров'ям на весь рік. Ну а у 20-ті в ефір повертається програма «Подробиці тижня» та Олексій Ліхман. Тож не пропустіть. На все добре.